Ми українці, письменники, загалом творчі люди, в силу різних причин, особливо причин яких суспільних, не мали можливості жити, працювати постійно в Україні. Але де б ми не були, лишалися українцями. Ці слова, кажуть літературознавці, якнайкраще ілюструють долю українського письменника Леоніда Мосинза. Уродженець Подільської губернії, вимушений був емігрувати та жити далеко від батьківщини. На чужині письменник не забув рідної мови та культури, проте в Україні його довгий час не друкували. Попри те, що нібито вже 26 років відносно нецензуровано існує літературознавство в Україні, Мосинз – це один з представників празької школи, який в силу кон'юнктури, в силу різних причин, просто не публікувався взагалі в Україні. Попри те, що ми всі знаємо ім'я його вихованки Олени Телігі. Зараз небайдужі українці відновлюють історичну справедливість щодо постаті свого видатного земляка. Станіслав Федорчук, публіцист, політолог, привіз до Полтави вперше українське видання книги Леоніда Мосинза «Відплата». Його коротку прозу пан Станіслав ставить в один ряд із О. Генрі та Едгаром По. Мосинз – це письменник ідеологічний. Ідеологічний в тому плані, що це література, яка просякнута певними цінностями і певним світоглядом. Це не просто оповідання, написані заради розваги. Я би сказав, що вони математично точні, в них немає нічого зайвого. Восени цього року українська спільнота відзначатиме 120-ту річницю від дня народження українського письменника Леоніда Мосинза.